Сільське господарство від мене було дуже далеке. Все своє життя я працювала в Енергодарі на атомній станції. Потім 45 нас відправляють на пенсію. Я поїхала до Маріуполя, там в мене була дитяча ігрова кімната. У 2014-му на початку війни Ірина Сухіна розповіла, переїхала на Хмельниччину. Оселилася у Старушицькій громаді, де згодом купила козу. Кізеньки, вони такі стадні животні, і вона дуже нудьгувала, і мені довелося купити їй ще подружку. Зараз в мене 30 кіз, це кози чотирьох пород, я виробляю більш ніж 40 видів сиру, і два роки тому, у тому році, верніше, я стала робити морозиво. Від цього року фермерка продає морозиво, яке, каже, робить за французьким рецептом 17 століття. Королівський двор Франції, вони зробили перше морозиво, і саме перше морозиво було зроблено з вершків кози. І таке саме морозиво роблю і я. Це мармеладове морозиво на вершках кози з добавками мармелади. Дуже цікаве. Це пломбірове морозиво. І ще нове, його ще немає в продажу. Це морозиво Снікерс. Воно состоїть з пломбіру класичного, морозива мармеладового і морозива з нугою. Зі слів Ірини Сухіної, її продукт повністю натуральний. Це морозиво без всяких домішок, без хімікатів, там немає пальмової олії. В цьому морозиву вершки кози, трошки згущеного молока. Сири, розповіла господиня, виготовляє з 2016 року. Це сир називається Риблошон. Це сир французький, прийшов до нас з 14 віку. Він запатентований, він виробляється тільки в Франції. Але ми робимо з оригінальних заквасок. І тому ви можете в нас його покуштувати, хоча він в Україну не експортується. Найбільшим попитом, каже Ірина Сухіна, серед покупців користується американський сир Dry Jack. Витримка цього сиру 6 місяців. Якщо всі ці сири пресуються у формах, то цей сир пресується в серпянці, спеціальній тканині. Ви бачите, які на ньому прожилки, тобто він робиться таким вузликом, так само, як робили і американські індійці в свій час. Асортимент власної крафтової продукції, прогнозує Ірина Сухіна, продовжить збільшувати. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.